Присаживаемся. Вот там. А сегодня разрешайте. Не, ну, хочется, чтобы... Я звертаюсь до кожного міністра негайно взяти під контроль ситуацію в кожній галузі і в кожному міністерстві, за яке ви відповідаєте. Нам ряд рішень, які стосуються діяльності Кабінету міністрів. За вами кажуть. До кримчан ми обезпечимо стабільність. Никто никогда не разделит Украину, не дивлячись на то, что у нас есть мовні, релігійні, інші відмінності, але ми єдині в тому, що у нас повинна бути одна єдина країна. Видно, якщо не будуть реагувати ці умови, будуть задіювати всі інші механізми, які передбачені двома будапештськими меморандумами, які передбачає проведення вже втрьох консультацій на рівні Сполучених Штатів повертання до Росії. Я задоволений тим, як Майдан сприйняв уряд, і задоволений, коли цей процес пройшов. А то, що лунає критика, це нормально, особливо до цього міністерства. Це міністерство зруйновано, воно дискредитовано. Це нормально, що лунає критика. А так було лише той вигляд. Його там якого чіна, і чіна лінія на тому. На мою думку, треба було спочатку прийняти закон про люстрацію, причому повну люстрацію, не тільки професійні якості, атестацію, як зараз це, на жаль, дедалі більше чую такі думки, а передусім, що мають бути не тільки непричетність до кримінально-олігархічних кланів, а навіть до старої комсомольсько-компартійної номенклатури. А таких тут більшість. Вони, звісно, за це не проголосують. І це дуже прикро.